Мене не бачили, тому що я малий зростом і сокопа тільки видно там. А вони середнього росту, їх було видно, тому що в лісі просіки. І вони отак відходили. Вони відпрацювали наш квадрат з АГСу і вже, мабуть, були впевнені, що там або нікого нема, або ми всі знаходимося в укриттях. Перш за все, думав про те, щоб зберегти життя побратимів. Зустрівся з хлопцями та відзначив їх за те, що декілька днів назад вони успішно виконали бойове завдання та не допустили проникнення диверсійно-розвідувальної групи на територію України, на Чернігівську землю. Ці групи вони мали завдання здійснювати терористичні дії у прикордонні, але хлопці не допустили, зберегли життя наших громадян. Вони дуже професійно підготовлені та мотивовані, наші українські воїни. Ми продовжимо робити все для підвищення нашого захисту. Встановлюємо відповідні відеокамери, улаштовуємо інженерне загородження, в тому числі і за допомогою протипіхотних мін у керованому варіанті. Робимо все для того, щоб ворог не мав жодного шансу бути успішним. Всі працюють над тим, щоб державний кордон України був захищений. Ми робимо і будемо робити все для того, щоб громадяни були впевнені у своїх силах оборони. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!